В Киеве на крымско-татарском языке презентовали поэтический сборник «Стихи с войны». Автор – бывший замкомбата батальона ОУН Борис Гуменюк. Так он решил поддержать крымских татар, оказавшихся в оккупации. Bugün kene yerini kazamız. Bu nefret Donetsk toprağını. Bu kuru taş gibi toprağını. Ona sığınamız. Эльвира Булат читает строки бойца батальона ООН Бориса Гуменюка. Говорит, впервые их увидела в соцсети именно в период оккупации в Крыму и в начале войны на Востоке. Тогда я решила скоординировать перевод стихов на крымско-татарский язык. Спочатку я почала читати Бориса на Фейсбуці, так, і це були перші вірші, які почали читати українською мовою. Ну, це було те, що було у мене всередині, взагалі-то, тому що Крим був окупований, не могла там уже жити, і ми потеряли свою родину. І я тоді відчувала всю ту біль, яку відчували наші хлопці, які були на війні. І це було життя. В своих произведениях автор рассказывает, как вместе с собратьями воевал на востоке Украины. Там он почувствовал запах войны, перенес через сердце бои, победы, потери боевых товарищей. Все это изложил в книге. Нічого не треба видумувати, події відбуваються само собою. І мені треба було просто цю подію розказати і вчасно поставити крапку. І дати певне енергетичне спрямування, вбрати якусь певну форму. Сборник стихов перевела Майя Сафет. Сейчас она живет в Крыму. Автор книги говорит, с ней не знаком. Вся комунікація відбувалася тільки через інтернет, через Фейсбук. Багато кримських татар казали, що переклад дуже високого рівня, що, власне кажучи, збережено все те, що є в українському варіанті. Автор книги в ближайшее время планирует поехать на границу с оккупированным Крымом. Хочет поддержать крымских татар. Пока напечатали 500 экземпляров сборника. 400 из них планируют передать в Крым. Эльвина Сидбулаева, Ислам Пенка, Заман, АТР.